Тобто ти сиділа, захотіла кашлять, і з усіх можливих варіантів, як то можна було зробити, ну, наприклад, отак в кофту, чи рукою затулиться, чи, сука, вмерти за секунду до кашлю, чи піти по трамваю і накашлять на водія, чи піти нахуй з трамвая, зайти в ломбард, продати свої золоті коронки, за ті гроші купити квиток до Угорщини, прилетіти до Будапешту, піти до парламенту, там працювати проституткою, сука, чекати той день, коли з тих дверей вийде Орбан і накашлять на нього. То ні, сука! Ти вирішила повернутися і накашлять на мене. Ну, бо ти боком сиділа, б***ь. Якби ти кашляла прямо, то ти б накашляла на двері. Але де ж то видано, правда? Щоб так на людях кашлять на двері. А на Володю, а не накашлять.